Зараз в центрі Дурдона. От такі улички вузенькі. Ззаді у нас залишився меморіал жертвам війни. Відповідно, напроти інша вулиця. Старі будинки. І перед нами головна башня донжона. Донжон колишнього шато. На цю башню ми піднімемося. Зараз трошки пройдемо далі. Подивимося, що біля неї. Така захисна стіна, де, мабуть, я так думаю, колись була вода. Ну, подивіться, для того, щоб взяти штурмом цю башту, фортецю, я думаю, треба було дуже сильно постаратися. І ще навколо знімаю територію. І ще ось одна така вуличка узесенька з бруківкою, яка веде десь туди нижче. А за донжоном видно церкву і інші споруди, які навколо нього. Там же воно і міст до цієї. Місток до цієї башні. Швидше за все, він колись, мабуть, піднімався чи розводився. От така потужна башня. Ну і ця вуличка маленька, живописна. Щось тут у нас ще є. Так. Зараз трошки ще пройдемося, щоб вже зняти цей сюжет до кінця. О, тут ще є на що подивитися інші башни, стіна і цей донжон з другої сторони видно. Так. До речі, збереглися дуже гарно. Є, видно, для стрільців з лука такі прорізи угорі і нижче на тому приміщенні. Реально по цих вулицях 500-700 років тому ходили люди і буяло життя.